Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Бюджетний процес обговорюємо разом з народним депутатом України, який представляє блок Петра Порошенка і є членом комітету з питань бюджету Анатолієм Матвієнком. Пане Анатолію, я вітаю вас у нашій студії. Як ви загалом оцінюєте щойно ухвалений бюджет на 2016 рік? І, на вашу думку, чи стане цей бюджет бюджетом економічного зростання? Ну, я думаю, що бюджет треба оцінити, коли вже ми його побачимо у зведеному вигляді, оскільки зараз якраз дотягуємося те, що наголосували до 5-ї години ранку. Сам факт голосування бюджету в такий спосіб, хоч краще, ніж в минулому році, але все одно є дуже поганим. Документ так не готується, і тому я зараз не можу достеменно сказати про те, що він буде збалансований, оскільки дуже багато поправок вносилися в останню чергу. Більш того, деякі з них з голосу. Погано, власне, але чи ви приймали його вночі, чи погано, мало було часу бюджет, на його підготовку? Бюджет має готуватися з 15 вересня і прийматися у відповідній процедурі, як це передбачено бюджетним кодексом і відповідним регламентом, і Конституцією. На превеликий жаль, це все було поломано, тому ніхто не має задоволення від цього бюджету. Перше. Друге, не тільки від самої процедури, але від того, який він. Бюджет дуже скупий. Будь-який бюджет є скупим, але цей бюджет дуже скупий, оскільки ми живемо на фоні падіння економіки в 2014-2015 році. Хто найбільше із соціальних верств населення відчує цю скупість? Я думаю, що всі відчують цю скупість, тому що до потреб ми не дотягуємо мінімум як 45-46%. Я це кажу чому найбільше. Навіть 50, тому що сьогодні 47% до реальної пожиткового мінімуму поставлена цифра в бюджеті прожиткового мінімуму. А від нього нараховуються всі відповідні видатки, включає і заробітну плату, в тому числі і мінімальну заробітну плату. Це означає, що якщо в 2014 році на початках ми мали десь близько 60% прожиткового мінімуму закладеного в бюджеті, то сьогодні 47%. Тому ніхто не може бути задоволений. Але ми розуміємо, що, я ще раз повторюю, падіння економіки впродовж 2 років – реальна війна. І наша диспропорція видатків зорієнтована на Збройні Сили, на військо, на переозброєння, на те, що ми маємо нарешті армію стримання, і кожен день платимо десь приблизно 246 мільйонів гривень на війну, означає, що це є об'єктивна причина. І з цією об'єктивною причиною важко не погодитися, і я б хотів звернутися до всіх, хто нас слухає, маємо розуміти, що або ми програємо війну, або ми маємо скудний бюджет соціальних видатків, найперше, і проблем розвитку. З другого боку, ми далеко навіть не підійшли до поборення тіньових оборотів, корупційної економіки, необрахованих фінансових потоків, а відтак не здатні зібрати з них податки. Тобто ви хочете сказати, що така ситуація переходить і на 2016 рік? Вона переходить, на превеликий жаль. Ми суттєво, думаю, її, може, поборемо і суттєво зменшимо в наступному році, оскільки вже антикорупційне законодавство ми сформували. І, можливо, нарешті запрацює ця система. Сподіваюся, що з підняттям заробітної плати і антикорупційним прокурорам, і не тільки, і поліції сьогоднішній, і реформі поліції. У нас буде більше порядку, але дивіться, ну, дві сфери – спирт, для прикладу, і нафта або бензин. Ми в цій сфері, я думаю, ще не поворушилися. Сьогодні мінімум 30% спиртової галузі працює вліво або необліковано. Я думаю, що приблизно 30-40% нафтопродуктів працює сьогодні далеко не в прозорій сфері. Я не кажу за інші речі, але як для прикладу. Тому це також серйозний недобір до бюджету і наведення порядку. Сам елементарний порядок дасть нам значно більше можливості тоді достойно його перерозподіляти. Ну, в наступному році, принаймні, Верховна Рада візьметься разом з урядовцями за підготовку нового податкового кодексу. Цей бюджет приймався на старому податковому кодексі з внесенням певних змін. От, власне, які революційні зміни відчують революційна зміна полягає, наприклад, в єдиному соціальному податку.
Він суттєво зменшує навантаження на відрахування, а це на фонд заробітної плати. І якщо сьогодні, для прикладу, ми справедливо дорікаємо, що на охорону здоров'я особливо, в тому числі на освіту, ми не додали практично нічого, а на охорону здоров'я навіть в порівняльних цифрах ми зменшили, то якщо не думати про те, що є ЄСВ, тобто єдиний соціальний податок зменшений на 46%, то це можна було б сприймати як трагедію. Я не сприймаю це як трагедію, оскільки ЄСВ суттєво зменшить навантаження на фонд заробітної плати, а він в освітній сфері більше, а в медичній сфері трошки менше, а десь в межах 60-65% у загальному видатковому бюджеті, то це означає, що зарплати не зменшаться, а зростуть, включаючи 12% так звану індексацію, яку ми починаємо проводити вже з 1 січня і будемо проводити потім ще в травні. Таким чином, тут катастрофи немає, але вона, безперечно, недостойна, ця заробітна платня. І коли мене питають, а що ж є пріоритетом, все-таки сьогодні армія, які ми підняли суттєво заробітну плату прикордонникам, Національній гвардії, антикорупційним всім нашим інститутам, чи освіта і медицина, я кажу, що освіта і медицина є пріоритетна, в принципі. Бо якщо буде хворий військовий, то з нього поганий захисник, а тим більше, якщо він не освічений. Але в ситуації, таких видатках, які закладені на освіту, в ситуації, яка зараз склалася, да, щось треба було визначити як пріоритет прориву. Ну, прориву, може, дуже голосно сказано, але суттєвого пріоритету, ну, надання цьому пріоритетного значення. Тому ми маємо розуміти, що в мирній ситуації ми, очевидно, прийдемо до освіти, до охорони здоров'я, хоча з точки зору сьогоднішнього бюджету це є ганьба. Ну, мені видається, що це, може, найбільш серйозна критика, яка може звучати на адресу прийнятого бюджету. Ну, стосовно відшкодування ПДВ, говорять про те, що змінюється процедура. Це ще одна новація податкового, змін податковий кодекс. По-перше, автоматичне повернення ПДВ, що нарешті, можливо, зніме проблему відкатів, бо вони продовжувалися по сьогоднішній день. А це також корупція. А це означає, що ці гроші підуть не на різні побори, а вони підуть в економіку, і в такий спосіб ця економіка може більш швидше працювати, оскільки ПДВ було серйозною проблемою з дефіциту обігових коштів, не своєчасне повернення. Я думаю, що попри все те, по аграрній сфері ми знайшли достойний компроміс, і це також є зміни до податкового кодексу. Ми збільшили можливість місцевих видатків, бюджетів збільшити дохідність за рахунок зміни максимального відсотку по сплаті за землю, по сплаті на майно, що дасть можливість місцевим бюджетам, ну, якщо вони підуть не від нульової ставки, а хоч би від якоїсь там до 3%, від 0 до 3%, все-таки формувати свій бюджет. Я думаю, що це можливо. Ну, стосовно аграріїв, багато розмов було щодо скасування податкових пільг. По аграріям залишилося у нас все-таки повернення ПДВ на експорт. Ми повернулися до нього. І розподіл так званого пільги аграрної, яка ПДВ не сплачувалася, а зараховувалася аграріям на спеціальний рахунок. Зараз ця сплата ПДВ буде розщеплюватися. 85 до бюджету, 15 все-таки аграріям на розвиток. Це сумарна величина, а стосовно птахівництва розщеплюється 50 на 50, а скотарство 80 залишається, 20 йде в бюджет. Таким чином ми почали якби виходити із пільгового режиму оподаткування. Найдена поки що така компромісна норма. Поживемо, подивимося, чи як вона спрацює. Чи не загубимо ми цю галузь економіки, яка на сьогодні найкраще розвивається? Це справедливо, але я думаю, що, ну, цей компроміс є такий, що видається
може, якщо не зовсім оптимістичний, то не трагічний прогноз на наступний 16-й рік. Ну, суттєво збільшено акцизи на пиво, на алкоголь, да. Власне, чи не відправить цю галузь в ті? Я думаю, що це ризикові речі, хоча не тільки на це, а й на паливо, але коли ми збільшили на паливо акциз, на дизельний і на бензин, то ми хоч добилися 3,2 мільярда додаткового бюджету, але всі їх скерували на дороги. Мені видається, що це правильна політика. Збільшення акцизу на алкоголь в мене також викликає серйозну стурбованість, оскільки цей акциз зростає на дуже багато, і чи не перетвориться це в зв'язку з і так мінімальною купівальною спроможністю, взагалі перехід всієї цієї алкогольної продукції в ліве виробництво, тобто ну, самогоноваріння, ну і пиво вже вміють варити. Тому ми можемо за погоні за долею прибутку отримати мінімальну масу. Тобто акциз має мати все-таки компромісне значення, щоб не вбивало виробництво. Воно сьогодні серйозно буде в стані випробування. Тішить тільки одне, що ми ж не догмати, ми повинні подивитися на те, як буде працювати бюджет. І мені видається, що це і передбачалося, в тому числі і в розмові на бюджетному комітеті, що ми маємо мінімум по підсумках перших двох місяців подивитися, як допрацювати бюджет і внести в нього відповідні корективи. Ну, не тільки ви, народні депутати, і загалом пересічні українці будуть спостерігати за цим процесом, яким чином виконується цей бюджет, а, власне, якою може бути оцінка Міжнародного валютного фонду, оскільки Україна очікує на черговий транш? Бюджет було переписано. Ми інколи дуже несправедливо апелюємо до Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд – це один із позичальників. От я завжди кажу, не кляніть Міжнародний валютний фонд, він до нас не має ніякого і претензії. Він каже, якщо ви хочете, щоб ми вам дали кредит під відповідний пільговий відсоток, а таких кредитів менш дешевих, ніж в Міжнародному валютному фонді немає, то покажіть нам баланс. От покажіть нам, що ви здатні його повернути. А якщо ви не покажете баланс, якщо ви видатки проїдаєте більше, ніж ви заробляєте, ну тоді ми вам не позичимо. От я вас питаю, пані Наталю, ви мені позичите там якусь суму грошей, 100 гривень, коли знаєте, що я їх вам ніколи не віддам, бо я проїдаю їх, да, пропиваю, прогулюю. Очевидно, ні. Коли будете знати, що я цих 100 гривень обов'язково вкладу в справу, яка дасть мені 150 гривень, то ви розумієте, що 100 я вам поверну. Так і Міжнародний валютний фонд. Ну, не робіть з нього жупел страху. Ну, особливо там люди лівої орієнтації, маю на увазі лівої, з точки зору ідеології, да? Комуністичний, соціалістичний. От, Міжнародний валютний фонд, причина всьому. Да не хочете, не позичайте. Ну, але в нас немає іншого виходу. Ми маємо розуміти, що більш дешевих грошей ми не знайдемо, ніж в Міжнародному валютному фонді, тому маємо рахуватися з його позицією. Ну, разом з тим ви говорите про те, що бюджет ухвалено, подивимося, як він буде, по суті, виконуватися, і вже ви сьогодні говорите про те, що готові вносити зміни. Ну, ми протягом року вносили купу змін, я думаю, що це не є виняток цей рік, да? Якби бюджетний процес розпочався набагато раніше, 15 вересня? Очевидно, він був би більш таким справедливим. Тому що коли ти розумієш, що ми піднімаємо з 1 січня мінімальну заробітну плату, да, і якщо ми будемо жити по 1,12, то ми вже людей ставимо ще в більш жорсткі умови випробування. Я б, очевидно, подивився на іншу філософію, якби ми спокійно його приймали, як нам 34 мільярди на субсидію, яку ми заклали. В цьому році було 24, освоїли тільки 10. Наступного заклали 34 мільярди. Що це означає? Що більше українців отримують субсидію? Знаєте, що тільки на армію ми витрачаємо більше, і майже стільки, скільки на медицину ми витрачаємо на субсидію комунальних платежів. А це означає, що політика якась не зовсім правильна. От, очевидно, нам треба переглянути цю політику, коли ми таку долю ВВП або, вірніше, бюджету закладаємо тільки на субсидію. Ну, мені здається, що та ще й не маємо надійного механізму контролю, чи там нема зловживань,
то мені видається, що ці кошти можна було використати трошки більш раціонально, а вивільнені можна було б скерувати дійсно на соціальні видатки, адресні. Ну, але, знову ж таки, зараз не можемо про це говорити, будемо аналізувати бюджет наступного року, будемо дивитися, очевидно, маємо підстави контролювати і ці, і інші позиції. Ну, і стосовно самого ухвалення бюджету в ту бюджетну ніч, за новий бюджет не голосувала фракція «Батьківщина», яка є членом коаліції, і, по суті, вся фракція «Самопомочі». Один чоловік проголосував. Юлія Тимошенко, власне, наголосила на тому, що таким чином голосування засвідчило, що в Верховній Раді з'явилася нова широка коаліція. Як ви прокоментуєте її слова? Є політика, і це право політика, із будь-якої поразки робити кроки до перемоги. Є відповідальність. Я вважаю, що той, хто займається популізмом, а цього не займеш, включаючи тих фігурантів, про які ви назвали, той має займатися популізмом. Це люди, які йдуть в завтрашній день. Але мене більш цікавить, в який день завтра ми прийдемо. І тому має бути ще й жертовність. Я вважаю, що сьогодні для багатьох політиків, їх лідерів і вождів, дуже важливо все-таки жертовність, ім'я перелому, демонструвати більш швидше, ніж популізм, ім'я перемоги на наступних виборах. Я не кажу, що цей бюджет досконалий, але я не розділяю політики популізму. Я вважаю, що має бути політика відповідальності. І голосував за цей бюджет не тому, що він мені подобається, а тому, що я не хочу бути популістом і ходити по всіх студіях і казати, бачите, я не голосував. А ви будете відчувати проблеми, а я говорив, що такі проблеми будуть. Я просто розумію, що щось з нічого не береться. Ми маємо розуміти, що треба наводити загальний порядок. Нам потрібно рухатися. Те, що цей бюджет не гірший попередньо, це вже є успіх в умовах війни, яку ми зараз з вами ведемо, в умовах стагнації, в умовах падіння обсягів виробництва. Передих тільки полягає в тому, що ми трошки зупинилися з нашими обов'язковими платежами. Реструктуризувавши борги, в чому є перемога України, ми можемо, маємо цей рік на певний крок вперед. Сподіваюся, що очікування там тих 2% зростання ВВП, а не падіння, плюс наше протрезвіння і бажання будувати Україну, а не бачити тільки себе, дасть можливість сформувати бюджет 2017 року значно краще. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Анатолій Матвієнко, народний депутат України, член Комітету з питань бюджету і депутат, який представляє позицію фракції блоку Петра Порошенка. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.